Привітики, мої дорогесенькі. Сьогодні малюємо нейрографіку. Так, як завжди, ми спочатку подивимося на таро. Що саме, які алгоритми ми будемо з вами сьогодні малювати? 17.07. Так, думайте лише про себе. І зараз ми подивимося. Проявленість мужчини. На те, щоб мужчини проявлялися в вашу сторону. Так. Страхи пов'язані з тим, коли мужчина до вас проявляється. Страхи з тим, що ви не розумієте один одного. Страхи в тому плані, що ви не довіряєте простору, не довіряєте мужчинам. Але стосунки хочете. Мені тройку покажіть, на тройку, що це? Новий сценарій. Обнулення, новий сценарій. Переработочка повинна бути у нас, вашого застою з мужчинами. Якщо ви далеко один від одного, якщо ви закриваєтесь один від одного, ваш стан, де ви не в тих енергіях, щоб взаємодіяти з чоловіком. У вас холодна енергія в плані того, що я більше собою займаюся, більше займаюся своїми справами, я аналізую, я вся в мозку, немає розслабленості, немає чіткого розуміння того, чого я хочу. Мужчина не може проявлятися до вас зараз. А ви хочете, щоб була сім'я, ви хочете пару, стосунки. Не розбивається серце, із-за чого? Із-за того, що все рушиться. Рушиться в основному, знаєте що? Ваші надії, ваші плани. Дивіться, тут треба настілення і прокачку своєї власної самоцінності. Тоді мужчина буде не отшельник холодний, такий як ви, а мужчина, який буде прийде і зразу дійсний, да? Зразу прийде і скаже, от все, я хочу з тобою стосунки, я беру тебе, спасаю тебе, твій спасатель, твій самий лучший герой. От ми такі будемо з вами малювати сьогодні алгоритми. Дивіться. Все дуже і дуже просто. І ми потім побачимо в кінці, вже як намалюємо нейрографіку. Ми побачимо з вами, найголовніше, це що у нас прокачалося. Так, що ми робимо? Ми беремо, як завжди, любий маркер. Беремо листочок, або я беру картонку. І з вами будемо малювати. Зараз я подивлюся цей алгоритм. Це у нас фінанси, це у нас масштаб, стосунки. Так, все. Вже бачу наш алгоритм. І так, малюємо в першу чергу себе. Дивіться. В нас є в нейрографіці така штука, як енергія, так? Знову ж таки, все йде з енергії. Якщо ми малюємо фігуру коло, це коло нас асоціює нас з гармонією, гармонізація. Трикутник – це про дії, це про те, що я масштабуюся, я розвиваюся, я не стою на місці. Квадрат – це про те, що я, наприклад, дуже стабільна. Якщо говорити про вас, ви подумайте, хто ви. Я промальовую себе як гармонійну особистість, тому себе я буду малювати коло. Оп, обов'язково нейрографую це коло. Круг. І я позначаю, що це я, що Христина. Є. Мій мужчина, він є, його немає, без різниці. Як ви бачите мужчину? Якщо мужчина дійствуючий, да, максимально хоче з вами взаємодіяти, максимально до вас тягнеться, ми малюємо його як трикутник. Якщо ми розуміємо, що наш чоловік, ми хочемо його бачити стабільним,
ми малюємо його як квадрат. Я малюю квадрат. Хтось із вас може малювати його також гармонійним мужчиною. Я буду малювати квадрат, тому що я хочу, щоб мій чоловік, мій мужчина був в стабільності. Пам'ятаємо про те, що неважливо, чи рівна у нас фігура, чи ні. От, і також нейрографую. Це не настільки важливо, чи рівні, чи ні. Нейрографіка допомагає нам все покращити. І так, і прописую мій чоловік. І прописуєте своє ім'я чоловіка. Я пропишу так, щоб не було сильно видно. Так. Окей. Що ми далі робимо? Ми хочемо, щоб наш мужчина з нами взаємодіяв. Правильно? Правильно. Ми промальовуємо трикутник для дії в наш бік. Майже з центру сюди. Промальовуємо. І нейрографуємо трикутник. Також дивіться уважно, чи хочете, щоб був гострий, чи ви заокруглюєте для того, щоб це було гармонійно і легкі прояви, а не різкі, да? Бо можуть бути і різкі. Нам цього не потрібно. Наступне, що ми робимо? Ми визначаємо ось тут центр нашого квадрату. Визначаємо центр нашого кола. Це центр серця вашого мужчини, серце ваше. І промальовуємо нейролінії від чоловіка і проговорюємо, з яким посилом він до вас діє. І говоримо про те, в теперішньому часі, те, що він з вами робить уже, да? Він максимально проявляє свої почуття до мене. Він вкладається емоційно в наші стосунки і в мене. Він показує максимально своє бажання цих стосунків. Він заявляє права на стосунки зі мною. Він безмежно і без умов кохає мене. Він створює умови та забезпечує мене фінансово. Створює позитивну атмосферу в наших стосунках. І так прописуєте стільки, скільки ви хочете. Наступне ви. Я вкладаюся емоційно в наші стосунки. Я безумовно, безмежно його кохаю, люблю. Я надаю йому підтримку, тепло, розуміння. Далі він хоче мене сексуально. Я я що можу робити ще? Поважаю і турбуюсь про нього. Він проявляє максимальну турботу. І він він забезпечує мої базові потреби. Він робить кроки в мій бік. Він обіймає, цілує, ласкає, проявляє ніжність. Я проявляю ніжність до нього. Проявляю свої почуття до нього. У нас рівноправні стосунки. Рівноправні. Він розвивається поруч зі мною. Я розвиваюся поруч з ним. Він будує зі мною гармонійні стосунки. Я будую з ним гармонійні стосунки. Ну і так далі. Ви вже там знаєте, як вам буде краще. Наступне, що ми робимо, це ми нейрографуємо себе для того, щоб підготувати себе до даної комунікації.
всі блоки, да, воно це все забереться, промальовуємо. І, звісно, я беру інший. І ми з вами максимально заокруглюємо. Гострі. Так. До речі, в цей час, коли ви будете це все робити, пам'ятаємо про те, що може бути рефлексія. У мене, наприклад, піднялася зараз тошнота. Мені стало якось так нудно, нудить. Але я розумію, що це так реагує моє тіло на те, що десь я там ще блокуюся і повноцінно не розкриваюся і повноцінно не взаємодію з своїм чоловіком, і він зі мною так не взаємодіє. Чому? Тому що я маю якісь певні блоки. Так. І ось тут. Отак. Так, це ми зробили. І так само з нашим коханим, любим чоловіком. Ми малюємо. Нейрографуємо. Так. От так. Знову ж таки. Заокруглюємо. У мене почалася головна біль. Бачите, як в мене, які в мене рефлекси зразу включаються, тіло в себе, в мене тошнота, а тут в мене головна біль почалась. Не забуваємо, будь ласка, що ми це робимо і для себе, і допомагаємо також чоловікові нашому взаємодіяти з нами. Отже, це робота не лише в один бік, а це робота в обидві сторони. До речі, в коментарях, будь ласка, відпишіться і скажіть, як ви це відчуваєте, чи є у вас рефлексія. Для мене це дуже цікаво дізнатися. Тому що якщо є, то дуже класно, тому що це пропрацьовується. Так. Ось такий у нас вийшов. Так.
чудово. Ну, я ще би... Трикутник теж отак можна позначити. Є. Все, далі ми створюємо. Створюємо нейрографіку уже по всьому малюнку. Так, як ви відчуваєте, так, як ви це бачите. Пам'ятаємо, що... Пам'ятаємо, які лінії повинні бути. Я розповідала в попередніх відео. Ми малюємо, як відчуваємо, і пам'ятаємо про те, що як в кінці, да, ми ведемо точку, вибираємо, ведемо. Я хочу, наприклад, зараз повернути вниз, а я повертаю сюди прям наверх. Так само, якщо зверху, я хочу на низ, а я повертаю наверх. Так само тут. Отак. Є. Ви відчуваєте, коли буде стоп, коли вам захочеться зупинитися, і починаємо нашу з вами роботку. Заокруглюємо всі місця, де у нас є пересікання. Пересічення, да, російською, чогось мені це слово. Робимо максимально все заокруглено. І далі, звісно, колір. Далі у нас колір. Але перед тим, як розпочинати розмальовувати, да, надавати колір і створювати наші нейронні зв'язки, ми з вами що робимо? Правильно. Ми обводимо нас в гармонію. Створюємо от таку штучку. Беремо в коло. В круг. Круг нас обозначає гармонію, значить і наші стосунки будуть гармонійними. Да? І так само ми знову ж таки заокруглюємо всі пересікання, щоб все було чітко, м'ягенько, гармонійно. Гостроти не залишаємо. Так.
Готово. Все, і далі приступаємо до розфарбовування. Так, мій малюночок вже майже готовий, от я його вже розмалювала. Подивіться, будь ласка, наскільки його енергія біля мене і моя енергія от біля нього. Да? Тобто максимально нейронові зв'язки ми також і додаємо в колір. Наступне, що нам потрібно зробити, звісно, це лінію поля. Це та лінія, яка від вищих сил, від обставин, всяких різних, да, буде нам допомагати. Отож, ми вибираємо, звідки вона буде йти. І ми мусимо промалювати так, щоб вона обов'язково проходила крізь наші два поля і виходила, да? Так, потім ми робимо її таку ширшу. Знову ж таки, всі заокруглюємо місця, де появляються якісь кутики гострі. Гострі кути ми всі замальовуємо. Так. Щось мені, напевно, не той маркер попався. Да, от він. Це він, цей маркер. Замальовуємо. Робимо максимальну лінію поля нашу таку велику, грубу, щоб ми могли побачити, що от є зв'язок, да? Що є зв'язок у нас. Їх може бути декілька, до речі, не одна. Пам'ятаємо про те, що ми максимально заокруглюємо всі місця, де лінія проходить. Тобто ось наша підмога, якщо ми самі ніяк не можемо справитися, є там вищі сили, які саменькі можуть це нам допомогти, або обставини, які допоможуть нам найкращим чином отримати бажаний для нас результат. Оп. От так якось. Так. Я би, ви знаєте, ще одну хотіла би провести лінію поля. Ще б одну хотіла. Мені аж проситься. Давайте я її сама намалюю. От так. Лінія поля. Хорошо, проходить по всім параметрам, які нам треба. І, звісно, я заокруглюю. Але, напевно, візьму інший маркер для заокруглення. Поки навчилася малювати, вивчилася на інструктора, то вже знаю, що потрібно мати декілька різних варіантів маркерів, фломастери, маркери кольорові. Коротше, то є важливо. Щоб ви собі розуміли, головна біль і нудота у мене пройшли. Вже в мене їх немає, але чітко так мені, бачите, підсвітили, що десь ще недопрацьовані моменти є зі своїм чоловіком. Так.
Так. Все. От нас вийшла така сьогодні нейрографіка. Ну і звісно, як я і обіцяла, ми зараз з вами подивимося, що ж пропрацювалося після того, яка енергія пропрацювалася після того, як була намальована нейрографіка. Що саме пропрацювалося, да? Як тепер чоловік буде діяти, да? Бачите? Зразу карта випадає. Така. Понімаєте, тут мені шестерка чаш, мені іде так само, як шестерка пентаклі. Вона несе подаруночка, він має для неї подаруночок. Да? Тобто, хочете сказати 50 на 50, да? Так. Ну все, бачите, як пропрацювалось красиво у нас. Так, що тут? Дивіться, розстояння між вами пропрацювалось. Да, мужчина. Готовий взаємодіяти, готовий вкладатися. Зупинка між вами пропрацювалася, да, мір завершення, або розстояння, якщо ви один з одним далеко знаходитесь. Це щойно пропрацювалось, і, звісно, тут натхнення. Треба чуть-чуть часу більше. І знову ж таки, шестірка каже про те, що не жди подвоха, пожалуйста. Приймай подарунки кожного дня. Подарунки різні бувають, да? Пізнай свою силу, відкрий себе, королева Пентаклі. Так, а я хочу ще знати, покажіть мені, пропрацювалося його рух? Пропрацювався його рух? А це що? Женщина повинна допрацювати. То ви маєте ще допрацювати саме свою самоцінність? А допрацювати свою стабільність без мужчини, і тоді мужчина вже двіжиться до вас, рухається. Тут рух мужчини пропрацьований. Хто буде малювати цю нейрографіку, цей алгоритм декілька разів, ще більше допоможе вам прокачати цей аспект, коли мужчина не взаємодіє з вами або у вас якась пауза постійна, да? Порада. Не бунтувати, не внутрішньо виключити всі внутрішні негативні діалоги, сварки з ним, возмущення і постійні якісь требування виключати, а включити тут зараз себе і пропрацьовку з собою, вихід на новий рівень, тобто обнуління старих програм. Які програми? Переживання, закритості, мозок, серце включіть. Я як ти є я. Однозначно. Дайте трошечки собі часу. Мужчина буде діяти однозначно. Однозначно. Навіть можете не паритися по цьому поводу. Відпускайте ситуацію, малюйте нейрографіку, і я вважаю, що у вас тут все складеться найвищим, найкращим чином для вас. Також, друзі, хочу просити вас підтримати мене. Я відкрила збір на 100 тисяч гривень для 651-го батальйону ППО, і ми вже назбирали 21 тисячу. І ще, як бачите, ще багато треба нам назбирати. Доєднуйтесь, будь ласка, в описанні під відео я залишаю всі реквізити, які потрібні для оплати. І люба ваша гривня, кожна ваша гривня – це є підтримка і турбота, і любов з вашого боку. Дякую величезне, буду вам дуже вдячна. І взагалі вдячна, що ви зі мною є тут. Все, всім щасливо, всім па-па.